більшості колегів. Всім привіт! Привіт, підписники! Цього разу у нас стартує досить чудовий конкурс. Спонсор нашого конкурсу є магазин Європа. Сьогодні у нас розігрується 5 кг порошку Tide. І чудовий ополіскувач для ваших речей. Особисто в себе хочу додати слідуюче, що мені в цьому магазині більше всього подобається те, що там проводять постійно акції. Конкурс триватиме до 31 травня. Всі умови ви можете прочитати над цим відео. На цьому все. Дякую, що переглянули дане відео. Підписуйтесь на наш паблік, беріть участь в конкурсі. Слава Україні! Героям слава!